Кілька десятків військовослужбовців та представників громадськості Житомира зібрались на Майдані Соборному біля приміщення Богунського районного суду. Люди прийшли, щоб підтримати колишнього правоохоронця, демобілізованого військовослужбовця Валерія Щепанського, якого звинувачують у хабарництві. До 2013-го обвинувачений працював начальником державної служби боротьби з економічною злочинністю. Кілька років тому його звільнили з посади і засудили на 5 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Втім, чоловік оскаржив це рішення. Валерій Щепанський переконує, під час затримання гроші в його автомобіль підкинули. Мене затримали, грошей не було, відкрили машину, гроші кинули. Ну, було би відео. А, до речі, в мене в машині стоїть відеореєстратор. Я поставив машину відеореєстратор, бо я знав, що можу щось зробити. Той відеореєстратор просто нахабним чином був вирватий співробітником прокуратури, він забрав його в карман і втік. Валерій Щепанський переконаний, його підставили люди, які кришують гральний бізнес після того, як він кілька років тому викрив підпільне казино. Для прокуратури було перекрито 25 тисяч доларів кожного місяця. Це теперішньому заступнику прокурора області, це Білошицький Олександр. Я офіційно заявляю, що дана особа кришує в Житомирі гральний бізнес, дана особа кришує в Житомирі бурштин і дана особа кришує в Житомирі наркотрафік. Підтримати бойового побратима прийшли із десяток айдарівців. За словами бійця батальйону «Айдар» та депутата Богунської районної ради Михайла Сліпченка, Валерій Щепанський не винен. Жодних хабарів Валерій брати не міг. Це людина, яка не лягла під систему, вона пішла проти системи. І сьогодні він за це розплачується. Це репресії, це репресія 21 століття. Тому сьогодні громадськість міста Житомира, учасники антитерористичної операції, які проживають в місті Житомирі, пішли підтримати свого бойового побратима і нагадати прокуратурі, що закон має бути понад усе. В обласній прокуратурі розповідають, після апеляції Богунський районний суд має повторно розглянути дане кримінальне провадження. На новий судовий розгляд повернули знову в Корольовський районний суд першої інстанції. І знову зараз відбувається розгляд цього кримінального провадження заново. Тобто так само будуть допитані всі свідки, всі докази знову переглянуті і буде надана оцінка всім цим доказам судом першої інстанції. Всі докази, які судом переглядалися, вони законні і будь-якого сумніву, що вони там здобути незаконним шляхом, не вбачається судами апеляційної касаційної інстанції. Якщо ж провину Валерія Щепанського все-таки доведуть, то йому загрожує покарання у вигляді позбавлення волі строком від 5 до 10 років з конфіскацією майна. Втім, у прокуратурі додають, будуть клопотати про пом'якшення покарання у зв'язку з тим, що Валерій Щепанський має статус учасника АТО.